працювати. Усміхнені, щасливі та бадьорі. У Дніпрі на воркшопі зібралися десятки переселенців. Одні діляться історіями успіху, інші уважно слухають. У нас все почалось 10 років тому. Людмила – підприємниця з Херсонщини. Переїхала до Дніпра у 23-му році через російське вторгнення. Каже, довелося покинути улюблену справу. Раніше займалася торгівлею гелевих кульок і виготовляла фотозони. Зараз розпочала свій шлях з нуля. Так, чесно, було дуже складно морально. Мені довелося звертатись навіть до психолога, і завдяки психологу я потім, як то кажуть, ожила і почала шукати можливості для відновлення своєї діяльності. А от Анастасія переїхала з Донецька до Дніпра у 2014-му. Була у декреті і від нудьги, каже, почала виготовляти десерти. За 10 років відкрила 2 кондитерські. Ми приїхали сюди, в нас нічого не було. Не було ні хати, ні, скажімо так, ні обладнання, нічого. Тому ми починали все з нуля. Оренда квартири. А спочатку це все робилось ручними міксерами, так, а тільки потім все покупалося. Послухати переселенців на зустріч прийшли чимало людей. Кажуть, такі історії надихають. Дуже сподобалось мені на цьому заході. Дуже приємні люди, дуже все на вищому рівні, можна сказати. Все дуже гарно. Прийшов на захід, бо було цікаво почути історії людей, які також переселенці та бізнесмени, і вони змогли відновити свій бізнес після початку війни. Важливо об'єднувати людей, кажуть організатори, і підкреслюють, зараз це на часі. Ми допомагаємо людям, по-перше, познайомитись, по-друге, надихнутись такими яскравими історіями успіху людей, які успішно релокували свій бізнес, які пройшли через певні складнощі, але змогли досягти успіху, і вони з радістю діляться своїми емоціями, своїм досвідом. Надалі організатори планують швидкі співбесіди між тими, хто шукає роботу та хто готовий її запропонувати. Запрошуватимуть ще більше підприємців, які готові розповісти про свої успіхи. Каріна Зейналова, Вікторія Горохова, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».